яка дійсно, справді, користь від цього першого, принаймні, траншу і в цілому від кредиту. Він дає можливість певної передишки для країн. Але чи скористається цією передишкою наш уряд? Оце велика загадка. Тобто, наприклад, що дає, там, дозволяє кредит? Він дозволяє, наприклад, закрити за рахунок цього кредиту ті самі боргові зобов'язання, які є в нас перед тим самим Міжнародним валютним фондом. Тобто гроші як прийшли, так відразу і пішли. Але при цьому, при всьому, ми не виймаємо їх з бюджету. І, відповідно, вже від уряду залежить, як він цими грошима розпорядиться. Все ж таки, якщо щось і потрібно дотувати, це український бізнес. Чому? Ну, люди, скільки б ми грошей в соціалку не вбухували, вони там і залишаються. А якщо і робити партнерські проекти з українським бізнесом, ті самі індустріальні парки, вільні економічні зони, що завгодно, навколо президентського проекту велике будівництво. Тому що просто будувати дороги – цього мало. Будуєш дороги, будуєш заводи. Якщо ж ці гроші просто підуть, як прийшли, так і підуть назад, і цим ми ніяк не скористаємося, ми не скористаємося періодом, як то кажуть, затища певної підтримки зі сторони міжнародних, скажімо, інституцій, і нічого не зробимо за цей час, ну, в іншому уряду в наступному буде та сама ситуація. Він буде вимушений віддавати борги, які вже накопичив вже в Шмигаль. Це все.